А українські книги тепер на полицях у бібліотеках багатьох європейських міст. Лише в Брюсселі таких уже налічується 5. Незабаром ще презентують колекції в містах Льовен та Монс. Тож, які українські видання поповнюють бібліотеки Бельгії, розкаже Олена Абрамович. Ярина з донечками розпаковують пакунки з України. Мама, я оцей відкрию. Добре, я тобі допоможу. У кожному згортку по кілька дитячих книг українською мовою. Через деякий час вони будуть на полиці місцевої бельгійської бібліотеки у Льовені. Поки в нас завершаться ці організаційні моменти з бібліотекою, я вирішила зробити тут таку міні-поличку. І зроблю оголошення в нашій місцевій групі, і люди зможуть приходити. Тут дитячий спортивний центр, яким Ярина керує разом з чоловіком. За останній рік центр перетворився також на місце зустрічі українських мам. Мій чоловік – чорний пояс бразильського джиу-джитсу, бельгієць, я приїхала сюди у 2016 році. І в нас є дитячі заняття від 3 років, починаючи, коли почалась війна, коли почали люди приїжджати з України, ми сказали, що ми беремо на заняття діток українських безкоштовно. І в нас ходить 8-9 дітей українських. Приходили за спортом і заразом запитували й про книги. Ірина каже, сама вдома мала чимало. Збирала власну бібліотеку ще після народження першої доньки. Я дуже переживала, щоб вона мову не забула, бо я єдина, хто з нею тут говорить. Після великої кількості запитів взялася за створення публічної колекції. Написала допис у соцмережі з проханням надіслати їй на львівську адресу, хто бажає українські книги безкоштовно. А вона за кожну зробить невеликий донат на ЗСУ. Відгукнулося з десяток людей. Є деякі моїх знайомих книжки, а більшість – це просто от в Фейсбуці, віртуальні друзі. Отримала Ярина 4 книги і від однієї з дитячих письменниць. Випадково теж в цій групі мамусі була авторка книжок Леся Кичура. Я потім подивилася, що вона робить тур по Україні, ходить по школах. І навіть підписала нам для читальників з Льовена неймовірних читань. Нехай вечори в Бельгії прикрашають казки з України. У містечку Льован зареєстровано трохи більше 300 українців, з них чимало дітей. І деякі малюки саме тут предметно і знайомляться з українською мовою, каже Ярина. Багато людей приїхали тут, знаходиться зі Сходу, для яких рідна мова російська, вони стараються перейти, стараються говорити українською. І от гарні дитячі книжки, думаю, будуть хорошим також стимулом. А це вже Брюссель. Тут українські полиці є вже в кількох бібліотеках. Ось тут у нас дитячий відділ української колекції. Як бачите, дуже хороші книги. Ми якраз нещодавно придбали цілу колекцію Гаррі Поттера і загалом чимало нових книжок. І, звісно, приймаємо, якщо хтось віддає у хорошому стані. Пані Лінда керує бібліотекою Letterstein в Брюсселі. Каже, дитячі книги завжди мають більший попит, ніж література для дорослих. У неї є запит і на українську дитячу літературу. У нас в околиці багато українських дітей. А ще у 2 сусідніх школах є класи, спеціалізовані для іноземців, які не розмовляють місцевими мовами. Тож там також багато українців. Української мови пані Лінда не знає, навіть кирилицю не читає. Проте погодилися виділити полиці для українських книг ще за рік до повномасштабної війни та напливу українських біженців. Ми почали проект у січні 21-го. Почалося все з групи українок, які мали читацький клуб. І вони прийшли до мене з запитанням, чи бібліотека має місце для українських книжок, щоб їх могли читати усі охочі. Вони хотіли поділитися книгами. Полиця відкрилась тоді із 100 книг, які зібрали учасниці читацького клубу. Долучилося і українське посольство, подарувало повну колекцію 15 томів творів Лесі Українки. З нагоди відкриття влаштували концерт, а українська письменниця Гаська Шоян зачитала свої вірші. Щойно ми перестали прати поліетиленові пакети і сушити їх на шворці, виявилося, що треба було продовжувати. Щойно сезонні фрукти і овочі стали доступні цілий рік, виявилося, що полуниця лютнева зовсім не варта своєї ціни. А потім почалась війна, і жити в Брюссель прибуло чимало українців, потреба в книгах зростала. А купити їх у той момент було важко. Тож до нас почали їхати навіть з сусідніх міст, бо коли ми розпочинали, ми були першою бібліотекою в усій Бельгії, яка має українську колекцію.
Зараз у цій бібліотеці є щонайменше 30 українських читачів, які приходять кожні 2-3 тижні. І чимало нових відвідувачів. За цей рік колекція зросла ще на півсотні книг, які подарували благодійники. Найближчими місяцями закупити нові книги для цієї бібліотеки обіцяє шведське посольство. Нам багато допомагали волонтери, щоб включити книги до каталогу, бо ж ми навіть не можемо прочитати назви. Вони кладуть у кожну книгу листок з перекладом назви, описом змісту та жанру для нас, щоб ми могли зрозуміти, чи це трилер, чи драма, чи історична книга. Річний читацький абонемент у цій бібліотеці, як і в решті державних бібліотек міста, коштує символічні 5 євро. Діє він на всю мережу нідерландських бібліотек Брюсселя. І 5 із них уже мають українські полиці. Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Європейське бюро телеканалу «Інтер».